Друга смерть від коронавірусу. Затримання наркодилерів. Потрійне ДТП та тіла у воді. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Важлива інформація. У Дніпрі зафіксовано нову смерть від коронавірусу. За даними Департаменту охорони здоров'я міськради, 71-річна жінка померла від ускладнень вірусу. Загалом по місту зафіксовано 2 летальних випадки. Пекельна мережа. На проспекті Поля сталася пожежа. Вогонь виник на сходовій клітині між 4-м та 5-м поверхами. Як стало відомо, горів інтернет-кабель. Внаслідок займання виникло сильне задимлення сходової клітини, що ускладнило евакуацію мешканців верхніх поверхів. Надзвичайники оперативно ліквідували полум'я та за допомогою автодрабини врятували 3 осіб. Серед них була одна дитина. З голкою у кишені. На Дніпропетровщині поліцейські затримали групу наркодилерів. 2 чоловіків підозрюють у продажі наркотичних речовин на території Кам'янського та у прилеглих районах. Під час обшуків у їхніх домівках правоохоронці вилучили шприци із фасованим опієм та марихуану. Відкрито кримінальне провадження та тривають слідчі дії. Одному зі злочинців обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі вирішується питання про вручення повідомлення про підозру другому чоловіку. Без гальм. Через неуважність водія на проспекті Свободи сталася аварія. 2 автомобіля рухалися у бік площі Єдності. Шофер авто «Лексус» почав скидати швидкість, а кермувальник «ВАЗа», що їхав позаду, не встиг зреагувати та врізався в нього. Внаслідок удару ніхто не постраждав, проте обидві машини отримали пошкодження. Причепурили тополю. Прийшла весна, а з нею й час наводити красу. На житловому масиві Тополя працівники КП «Міськзеленбуд» зрізали аварійні дерева і гілки. Такі рослини можуть стати справжньою проблемою для руху транспорту або навіть загрозою для життя містян. В цьому році по причині падіння аварійних деревьев у нас було повреждено 2 контактні опори, які просто-напросто упали на проїжджу частину, і чудом ніхто не пострадав. Увага, розшук! Поліція розшукує безвісти зниклого чоловіка. 7 травня він вийшов ввечері з дому та більше не виходив на зв'язок. Олександр Дербина був одягнений у сіру спортивну куртку, сині спортивні штани та чорні кросівки. Якщо вам відомо про місце знаходження чоловіка, повідомте до поліції. Сліпа зона. І знову зім'яті легковики. Автомобілі «ДАВ» та «Мерседес» рухалися в бік вулиці Березинської. Водій вантажівки вирішив здійснити маневр, не помітив німця та зачепив його. Внаслідок цього легкове авто протягнуло дорогою ще кілька метрів. У події ніхто не травмувався. На кермувальника «ДАВ» склали адмінпротокол. Ранкові непереливки. Вранці сталося потрійне ДТП на проспекті Гагаріна. Водійка «Чері» не впоралася з керуванням, вдарилася у відбійник і пролетіла між автомобілями «Шевроле» та «Вольво». Зупинити машину зміг лише паркан. Усі 3 автівки отримали пошкодження. На місці події утворився затор. За інформацією поліцейських, в інциденті ніхто не постраждав. Убивча стихія. Сьогодні вранці біля Монастирського острова знайшли тіло хлопця, який стрибнув з нового мосту. Мати парубка підтвердила, що це він, а також впізнала футболку, у яку був одягнений її син того дня. Нагадаємо, 3 травня молодик зняв взуття, переліз через поручні мосту та стрибнув у воду. Кілька хвилин він намагався виплисти, проте потім зник з поля зору. Ще одне тіло у воді знайшли надзвичайники у Жовтих водах. Як стало відомо, вчора 5 дітей стрибали із технічного мосту у воду, але один із них не випірнув. Під час обшуків водолази обстежили близько 3000 квадратних метрів підводної акваторії. Наразі тіло дитини передали працівникам судово-медичної експертизи. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.